У Луцьку судять начальника та головного інженера філії Старовижівського автодору. Мовляв, обвинувачені внесли фіктивні відомості до актів виконаних робіт, чим спричинили збиток держбюджету на суму майже 400 тисяч гривень. Згідно обвинувального акту, інкримінується вчинення кримінального правопорушення, яке полягає саме в незаконному оберненні бюджетних коштів на користь державного підприємства. Саме в силу відображення в актах виконаних робіт завищених обсягів щодо маси асфальтно-бетонного покриття, яке було використано при проведенні будівельних робіт, внаслідок чого було завищено витрати на суму майже 400 тисяч гривень, в подальшому які були профінансовані за рахунок державного бюджету, і саме в цьому полягають збитки, які були спричинені державі. Зрештою, до суду був запрошений свідок. Жінка також працівниця даної філії автодору. Розповідає суду, що пам'ятає, як виконували дану роботу. Запевняє, що об'єкт було виконано добре та все було зроблено згідно документів. Роботи виконано згідно договору, згідно тендерної пропозиції, яку ми надавали, і згідно проєктної кошторисної документації. Там всі об'єми виконали в повному обсязі. У нас так, роботи зроблені, замовник їх прийняв, підписав, все, закрили об'єкт, здали, акт приймання передачі зданий і все. На запитання, хто ж безпосередньо підписує акти виконаних робіт, жінка розповідає. Цікавить почергові підписання представниками філії і безпосередньо автодора. Підписує технагляд, підписує з філії, потім підписує автодор і далі вже йдуть до замовника. Тож, здається, яким чином можна зробити таку велику похибку у документах, якщо й так багато людей їх переглядають? Зрештою, на даний момент це так і залишається загадкою. Після допиту суддя оголошує перерву у засіданні. В подальшому допитуватимуть і інших свідків. Тож, поки судовий розгляд триває, подальша доля обвинувачених залишається невідомою. А ми й надалі слідкуватимемо за розвитком подій, аби ви знали більше. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі. На лаві підсудних волинянин, якого засудили за незаконне придбання та зберігання з метою збуту наркотичних речовин. Затримали правоохоронці обвинуваченого ще у лютому 2023 року. Тоді при собі молодик мав 90 сортованих пакетиків з психотропами, які, ймовірно, планував збути шляхом закладок. Наркотичні засоби, а також інші речові докази були виявлені також в ході обшуку в домівці обвинуваченого в одному з сіл, прилеглих до Луцька. За такий злочинний бізнес затриманому загрожувало покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. В залі суду підсудний вину не визнав та вказав, що вживає наркотики сам уже впродовж півтора роки, начебто вилучені психотропи призначені виключно для власного споживання, які він замовив через інтернет і забрав у відділенні Нової пошти. А пізніше розфасував у пакети, щоб речовини не побачили члени його сім'ї, а також для зручності вживання. 90 пакетиків йому мало вистачити на місяць. Обвинувачений стверджував, що ніколи не мав наміру робити бізнес на наркотиках. Однак суд не прислухався до його пояснень і відправив молодика за грати на 6 років. З таким, на думку підсудного, надто суворим рішенням не погодився обвинувачений і попрямував доводити свою невинуватість прямісінько в апеляційний суд. Апеляційну скаргу також подав і прокурор, який просив збільшити термін покарання. Заслухавши в апеляції доводи сторін, суд вирішив, що справа була розглянута з істотними порушеннями. Тож клопотання і захисника, і прокурора суд задовольнив частково та скасував вирок, призначивши новий розгляд в суді першої інстанції. Наразі справа перебуває в Луцькому міськрайонному суді. Вікторія Кулюк для новин на часі. Начальника одного з відділів головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області запідозрили в отриманні хабара. Перелік його обов'язків входить організація та здійснення контролю за виконанням протиепізоотичних заходів, тобто чоловік відповідає за здоров'я тварин. До цього посадовця звернувся комерційний директор фермерського господарства з проханням отримати довідку про благополуччя фермерського господарства щодо інфекційних захворювань тварин. Взагалі-то таку роботу проводить не обласне, а територіальне управління.
В цьому випадку – Рожищенське. Однак за матеріалами кримінального провадження начальник обласного управління, розуміючи зацікавленість керівника фермерського господарства у швидкому отриманні ветеринарного документу, запросив 10 тисяч гривень і пообіцяв, що посприяє видачі довідки, враховуючи давнє знайомство із керівництвом Рожищенського управління Держпродспоживслужби. Та й в подальшому нібито пообіцяв не створювати перешкод у діяльності господарства. Тут правоохоронці і взяли на контроль подальші дії. Все фільмувалось і записувалось. Гроші були передані, довідка видана, однак незрозуміло за що. Адже сама перевірка тварин і всього господарства відбувалась за всіма правилами. Він отримав грошові кошти за те, що допомагав, за його словами, одержати довідку про епізоотичне благополуччя району. І саме ці повноваження, саме видача таких довідок, забезпечення видачі таких довідок по всій області входили в його повноваження. Ця довідка офіційно, цей документ не передбачено інструкціями. Цей документ – це виключно внутрішній документообіг органів Держпродспоживслужби між собою. Суд першої інстанції виправдав чоловіка. З таким рішенням суду не погодилась екологічна прокуратура. Провадження розглядали і в апеляційному, і в касаційному суді. Не погоджується з вироком Рожищенського районного суду через невідповідність висновків суду фактичним обставинам провадження та неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність. Зазначає про те, що суд першої інстанції, виправдовуючи Войтюка в своєму рішенні, прийшов до істотних суперечливих висновків, які фактично виключають один одного, поклавши в основу вироку показання самого обвинуваченого, посилаючись на те, що його показання підтверджуються і показаннями свідків і письмовими доказами. Прокурор наполягає на покаранні у вигляді позбавлення волі на 5,5 років та конфіскації всього майна. А захисник вважає, що то був наклеп, мовляв, винен у всьому керівник фермерського господарства, який діяв не по своїй волі. Одночасно на час розгляду даного кримінального провадження Рожищенським районним судом також перебував заявником в інших декількох, якщо я не помиляюсь, на той час не менше 3 кримінальних провадженнях. Відповідно, суд дійшов висновку, що даний заявник діяв під, скажімо так, патронуванням правоохоронних органів. Сам держслужбовець стверджує, що не розуміє, через що сталася така підстава, адже документ видав законно і вважає, що то була провокація. Ця довідка бралася для продажу худоби, він так мені, як говориться, набрехав, що він хоче продавати худобу в Львівську область, і він цю довідку брав з метою реалізації худоби в Львівську область, аби отримати вкладені ним туди великі кошти. І як видумати це, що цей папірець вартує 10 тисяч, це просто мені в голову не вкладається. Я кажу, це просто хоча б люди, якщо цю справу вліпили, то хоча б могли б чуть-чуть десь обізнатися, що це таке, з чим ми маємо справу, як це воно проходить. Київська екологічна прокуратура, яка зацікавилася цією справою, іншої думки. Саме цей посадовець звинувачився в тому, що створив переконання у підприємця, що цей документ необхідний, і за цей документ необхідно заплатити гроші йому безпосередньо. А факт передачі цих грошей доведено? Доведено, зафіксовано за допомогою слідчих дій і вилучні після передачі, безпосередньо після передачі грошових коштів, посадовець був затриманий, і ці грошові кошти були вилучені в нього. Схоже, прокуратура таки досягла свого. Апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково ухвалу Рожищенського районного суду, вирок Рожищенського районного суду від 23 травня 2023 року, це скасувати та призначити новий розгляд провадження в суді першої інстанції. Ольга Ганич, Ілля Прокопчук, для новин на часі. За історичними довідками, ще у 14 столітті литовські князі побудували на Волинській землі замок з потужними земляними укріпленнями і сторожовими вежами. Залишились тільки згадки і великий пагорб, навкруги якого протікає річка Бух. Нині ця територія належить Литовецькій територіальній громаді. Назва села Литовош походить від урочища «Замок», яке знаходиться на території нашого села. Тому що зі слів старожилів, ну, із історії села Литовиш, у нас є урочище замок, на якому колись стояла литовська вежа. У 2018 році Литовецька сільська рада ініціювала проведення розкопок разом із досвідченими археологами з України, Польщі та Литви. Все відбувалось за рахунок бюджету громади. Розкопки дали свій результат.
дуже багато цінних експонатів було знайдено і передано частину на Луцьк, а решту в нас місцевий музей. Біля валу, що залишився від старої вежі, є декілька історичних пам'яток, згадок про минуле. Одна з них – донині діюча Введенська церква. Це місце називається Попелиська. Існує така легенда, що коли монгол-татари нападали на наші терени, так, люди ховалися в замок. Замок був укріплений, і люди там собі ховалися від їхніх нападів. Так. І коли люди черговий раз там сховалися, вийшли, а на місці їхніх домівок одне попелище залишилося. І так це місцина так і називається – Попелиська. Ця церква була перебудована за часів князя Острозького, і згадка про це була в 1611 році. Можемо тільки здогадатися, що побудована вона була ще раніше. Старі дерев'яні бруси, з яких побудована церква, ікони на тканому дерев'яному полотні, деяка церковна література пережили і Першу, і Другу світову війну. Місцеві кажуть, що служби тут відправлялись весь цей час. Деякі ікони навіть нагадують католицький живопис, не дивлячись, що церква православна. Ця церква деякий час була унітською. А, і це залишилось. Тут можливо, можливо. Я вам не про ці ікони, та напевно ніхто вам нічого не скаже. Але тут є ще старіші ікони. Принесена з Почаєва. Хресним ходом принесли. До наших часів зберіглось Євангеліє, прострілене кулею, 1810 року видання. Пан Сергій, староста церкви, сам навчився читати старослов'янські тексти, які важкі та нерозбірливі для нашого ока. Хоча їх вже не використовують і церква перейшла вже давно до українського патріархату, ця стара література представляє собою цінність та неабияку значущість для історії. Як уже родившися в Вифлеємі іудейським, в одні Ірода царя, сія волімі, от кусік произошав в Єрусалімі. В Віденській церкві є ще стара площаниця, яка дістається один раз на рік. Через декілька десятків метрів від цієї церкви була ще одна Параскевська, якраз із якої врятували старе Євангеліє. Цю церкву розбомбили ще під час Першої світової війни, її залишки розрівняли та розтягли остаточно у радянський період на початку 70-х років ХХ століття. Нині тільки старий кам'яний хрест нагадує про її існування, який єдиний зберігся з тих часів. Якщо доторкнутись, то можна відчути гравіювання, ймовірно, імен похованих тут людей. Місцеві подекують, що кладовище, яке, ймовірно, було поряд церквами, досі зберігає свої таємниці. Та й вал, на якому була і зруйнована церква, і Літовська вежа, недостатньо вивчені. Археологи, що проводили тут розкопки, зробили ще одне важливе відкриття. Представили нам скан земної поверхні, так якби, тобто те, що є всередині оцих валів. Тобто, що ми там побачили? Ми побачили підніжжя самої вежі. Тобто, там є залишки Литовської вежі. Ми мали далі продовжувати ці розкопки, ну, але, на жаль, почалася війна і фінансування. Ми перестали фінансувати цей проєкт, та й воно було якось недоцільно зараз, просто не на часі. Але надалі ми продовжуємо все-таки, хочемо далі продовжити ці розкопки і все-таки знайти оце підніжжя, розкопати його, і щоб це стало таким туристичним якоюсь ізюминкою для нашої громади. Частина валів вже обвалюється в річку Буг, а це означає, і що частина експонатів може бути на дні річки. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі. На Волині командир роти здирав зі своїх підлеглих солдатів гроші. Натомість мав закрити очі на порушення дисципліни. На той час військова частина дислокувалась на Волині. Командир – уродженець Луганської області. Минулоріч у жовтні близько 20-ї вечора командир роти побачив, що двоє його підлеглих були на службі п'яними. Тож військовий начальник, вочевидь, вирішив не зайнятися дисципліною у роті, а збагатити свою керівницю.
кишеню. Виявивши двох військовослужбовців, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, висловив останнім прохання надати йому неправомірну вигоду в сумі 20 тисяч гривень, по 10 тисяч гривень з кожного, за невжиття заходів щодо притягнення останніх до адміністративної відповідальності за грубе порушення ними дисципліни, а саме перебування на службі в стані алкогольного сп'яніння. В подальшому, перебуваючи в місці тимчасового дислокування у лісовому масиві, одержав від підлеглих військовослужбовців неправомірну вигоду. Тож солдати переказали гроші на банківську картку свого командира. Спочатку один закинув десятку, через три дні – другий. Вже після того, як командира роти взяли за такий інцидент, той почав каятися. Мовляв, біс поплутав, більше так не буде. Щиро розкаявся. Має вищу освіту. На утриманні двоє неповнолітніх дітей. Є військовослужбовцем Збройних сил України. Учасником бойових дій. За місцем несення військової служби характеризується виключно позитивно. Був неодноразово нагороджений почесними відзнаками. Отримував медалі. Тому, врахувавши наведені обставини в їх сукупності, суд вважає, що виправлення та перевиховання обвинуваченого можливе без ізоляції його від суспільства та призначаємо покарання у виді штрафу. Військового оштрафували на 34 тисячі гривень, а ще суд на один рік позбавив його права обіймати посаду командира роти у Збройних силах України. Якщо командувати ротою тепер зась, хто зна, може, нині цей військовий начальник стане командиром батальйону? Олена Лищук для новин на часі. Прийшов до односельчан на подвір'я і, поки ті нічого не бачили, зарізав їхніх собак. Чоловік взяв вдома ніж і пішов вбивати беззахисних тварин зумисно. Ті були на прив'язі. Така жорстокість сталася у селі Столинські Смоляри на Любомльщині. Цьогоріч у січні живодера вже судили. Реалізуючи свій умисел щодо жорстокого поводження з твариною, нехтуючи правилами суспільної моралі і застосуванням жорстоких методів з метою заподіяння травми та знущання над твариною, усвідомлюючи, що своїми діями завдає собаці біль та страждання, використовуючи фізичну силу та активний спосіб, утримуючи собаку лівою рукою за тулуб та тримаючи господарський ніж в правій руці, здійснив один удар вказаним ножем в ділянку грудної клітки. Обидві собаки загинули, а чоловік, як ні в чому не бувало, поніс додому ніж. Односельчани кажуть, що згодом ще й вихвалявся, що то він порізав тварин. Пояснити причини такої своєї поведінки не зміг. Однак казав, що це могло бути наслідком вживання алкогольних напоїв. У вчиненому щиро розкаявся та запевнив, що такого більше не повториться. В суді виявилось, що чоловік має ознаки легкої розумової відсталості та поведінкові розлади і перебуває на обліку в лікаря-психіатра. Втім, він міг усвідомлювати, що робить, і керувати своїми діями. Так визначила судово-психіатрична експертиза. Любомльський райсуд поважав, що особа обвинуваченого не свідчить про його підвищену суспільну небезпеку. Та й сама власниця вбитих тварин просила не карати суворо молодика. Йому дали 1,5 роки іспитового строку. Олена Лищук для новин на часі. Школу в селі Башлики колишнього Ківерцівського району почали зводити ще в 2018-му. Нині вона має ось такий вигляд. І поки діти гризуть граніт науки в новеньких стінах, дорослі в судах розбираються, чи бува підрядник не нагрів рук на цьому будівництві. Прокурори вважають, що так. Як мінімум, поклав собі до кишені зайвий 1 мільйон за роботи, яких не було. На думку сторони обвинувачення, той факт, що склавши акти виконаних робіт, про виконання робіт в повному обсязі, отримавши оплату за їх виконання в повному обсязі, фактично підрядна організація на чолі з обвинуваченим і також паралельно з залученням інженерно-технічного нагляду Грицюка фактично намагалися здійснити незаконне заволодіння бюджетними коштами саме внаслідок отримання надлишкової плати невиконаних робіт. Однак уже в результаті виявлення вказаного злочину правоохоронними органами були відповідно вжиті постфактум заходи з метою вже виконання робіт в повному обсязі і тим самим уникнення кримінальної відповідальності. Обвинувачені керівник фірми-підрядника Олика Агробут та інженер з технагляду. Проте їх адвокати кажуть, додаткові роботи проводились як на прохання директора школи, так і з власної ініціативи підрядника, який хотів зробити все, як годиться. Те, що стверджує прокурор, що проводив додаткові роботи, так ми не заперечуємо, що проводив додаткові роботи на замовлення самого директора Лісецького, який і підтвердився в судовому засіданні щодо прибирання мусора, щодо сміття, щодо встановлення лівньовок. З власної ініціативи, побачивши в спортзалі, що
проєктом передбачено один раз наведення ліній площадки, побачили безпосередньо наші клієнти те, що вона не чітка чи щось їм там не сподобалось, вони з власної ініціативи по другому разу проводили ці лінії і доводили до такого стану, як воно має бути, щоб діти могли навчатися. Саме обвинувачений каже, додаткова угода дійсно була, але не з його ініціативи і стосувалась припинення договору після повного розрахунку з ними. Додаткова угода до продовження договору була складена за ініціативою замовника, оскільки станом на 6 грудня в них не вистачало порядка 2,2 мільйона гривень для закриття даного об'єкту. В засіданні дізнаємось, було проведено аж дві експертизи в ході судового розгляду. Одна, та що на замовлення сторони обвинувачення, вказувала, що порушення були. Інша, на замовлення сторони захисту, вказувала на протилежне. Виходить так, що станом на час, коли проводилася перша експертиза, лютий 2022 року, роботи не виконані. Наприклад, в акті, в висновку експертизи, зазначається про 5 актів, де запроцентовано вкладання під бруківку цементно-гравійної суміші на загальній площі 6 тисяч, трошки більше, як 6 тисяч квадратних метрів. Експерт в лютому 2022 року констатує, що немає цієї гравійної суміші повністю на загальну суму 580 тисяч там з лишнім. А в вересні, оглянувши і склавши в жовтні висновок, говорить, що ця суміш вже є. Тобто виходить, що за цей період часу, з лютого по вересень 2022 року, слід було зняти 6 тисяч квадратних метрів бруківки, насипати цю суміш цементно-гравійну, покласти назад бруківку. Першої експертизи Луцький міськрайонний суд до уваги не взяв і загалом виправдав обвинувачених. Тож в апеляції прокурор наполягає на тому, аби повторно дослідити усі докази і загалом визнати винними директора фірми-підрядника та інженера з технагляду. Проте судді вирішують інакше – залишити виправдальний вирок в силі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Тягала слідчу за волосся, а її начальника за вухо. Такі розбірки описані в судовому вироку, які були в жовтні минулого року в Ратному. До помешкання місцевої постукали правоохоронці. Прийшли з обшуками. Щоправда, не до неї, а до її сина, якого підозрювали в наркозлочинах. Але в результаті в кримінал трапила вона. З метою перешкодити проведення слідчої дії, власне, обов'язково було за волосся слідчу по цьому, нанесла їй удар рукою по обличчі. Дістав на горіхи від ратнівчанки замначальника слідчого відділу. Слідчого продовжуючи протиправні дії, Дейчук скупив рукою за волі заступника начальника слідчого відділу відділення поліції номер 2 Сметератниковського району управління поліції Лупука, який підійшов до них на крик слідчий. Поцюба рукою нанесла в завтра пупу по обличчі, рукою скупили його за права вуха, чим потерпілому заподіяв легке тілесне шкодження. Ратнівський суд присудив жінці аж 2 роки позбавлення волі за напад на правоохоронців. Нині її адвокати в апеляції намагаються врятувати ситуацію, оскільки жінка є немолодого віку і має проблеми зі здоров'ям. Один з її адвокатів пояснює, через що почався той злощасний конфлікт. У моїй підзахисті ніколи не проводилися обшуки вдома. Відповідно, вона бачить, як працівники поліції, нічого не пояснюючи, навіть ще не оголосивши ухвалу, і це на відеозаписі відображено, не оголосивши ще ухвалу про проведення обшуку, не пояснивши нормально, з чим прийшли, що шукають, вони починають ламати її сина і проводити обшукові дії. І тільки після того, коли цей конфлікт розгорівся, розбуркався, коли моя клієнтка не розуміла, чому затримують її сина, починає зачитувати ухвалу про проведення обшуку. Інший адвокат додає, під час обшуків жінка одержала чимало стресу, оскільки на початку, за словами адвоката, правоохоронці представилися працівниками газової служби, пошкодили двері і намагались відібрати в неї телефон. Вириваючи цей телефон, силою у неї, вони її покотили на землю, нанесли їй ряд тілесних пошкоджень, в результаті чого вона втратила свідомість. Вона визнає саму подію. Проте не може чітко пояснити, чи дійсно вона задавала тілесні пошкодження, що вона втратила свідомість. А втратила свідомість внаслідок того, що її покотили, відповідно, відбувся такий казус. Тим паче, каже захисник, потерпілі жодної думки з приводу саме призначення суворого покарання не висловлювали. Але прокурор апелює, правоохоронців цим питанням взагалі-то поклались на суд. Має місце не тільки перекручування певних фактів, але й шановний захисник стверджує, що мав місце інцидент, мав місце не інцидент, мав місце злочин.
І сторона захисту стверджує, що нібито потерпілі не наполягали на суворої мірі покарання. Потерпілі зазначали в суді, що вони покладаються на розсуд суду в даному випадку. І потерпіла обвинувачена жодного разу не намагалася ні примиритися з потерпілими, ні принести свої вибачення. Сама жінка розповідає, що бачилась з побитими нею правоохоронцями і просила у них вибачення. А у суддів просить не садити її до тюрми. Я свою вину признаю і я розумію, що це, але прошу вас, якщо ви зможете, не давайте мені реальний срок. Її ж адвокати просять обійтися умовним покаранням, бо там вона не витримає в силу немолодого віку і здоров'я. Своєю чергою судді вирішують не поспішати зі своїм вердиктом, а все ж таки викликати в судове засідання потерпілих і почути їх пояснення. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. У Луцьку на проспекті Молоді безліч поліції, силовиків, на місце прибули вибухотехніки. Будинок, входи та виходи з нього оточили. Нікого з цивільних не пропускають. Кажуть, тут небезпечно і можуть стріляти. На місце прибуло все начальство головного управління Волинської поліції. Згодом із одного з під'їздів виводять ось цього чоловіка. Його обшукують, проте ніхто нікуди не роз'їжджається. Поза камерою цей чоловік не пояснює, у зв'язку з чим його затримали. Каже, що він нібито військовослужбовець. Приїхав у відпустку ще в суботу. Що буде з ним далі, не знає. Попередньо нібито в нього знайшли холодну зброю. Тим часом затримання та обшуки проходять в одній з квартир сусіднього будинку. Там затримали чоловіка, який, як нам розповіли в поліції, погрожував правоохоронцям та співробітникам ТЦК нібито пістолетом. Після погроз переховувався в квартирі. Близько 13-ї години затримали чоловіка за підозрою в тому, що він погрожував предметом, схожим на пістолет, працівникам територіального центру комплектування та патрульним поліцейським. Це трапилось близько 10:30, неподалік цієї адреси Молоді 5. Одразу він після цього переховувався в одній з квартир. Зразу місце його перебування встановили, і наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз тут ще продовжують тривати слідчі дії, огляд місця події, невідкладні обшуки. Очікуємо захисників, будуть проводити огляд відповідно до процесуального порядку. Також він попередньо говорить, що має предмет схожий на пістолет, але це все буде скеровано на додаткову експертизу і, можливо, прийматимуться ще додаткові процесуальні рішення. Відомо, що затриманий – мешканець Луцька. Йому 39 років. На місці працювали управління карного розшуку, КОРД, поліцейські Луцького райуправління, відділ кримінального аналізу та інші служби. Станом на обідню пору на місце мав прибути адвокат затриманого. В квартирі проходили обшуки. Чи пов'язані ці два затриманих чоловіка між собою – поки невідомо. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. За зраду батьківщині міністр самозваних органів на території невизнаної ДНР отримав 15 років за ґратами. За матеріалами слідства, 52-річний житель одного із сіл, що поблизу Волновахи, перейшов на бік ворога. Раніше чоловік працював командиром відділення однієї з частин пожежно-рятувальної служби України. За твердженням сторони слідства, одразу після окупації території російськими військами, обвинувачений зрадив присязі та погодився обійняти посаду у ворожих організаціях, розпочавши служити російській адміністрації та всіляко підтримуючи ідею так званого «російського світу». Працюючи на ворога, підсудний Юрій сприяв просуванню проросійських ідей, а також надавав окупантам допомогу у веденні підривної діяльності проти України, проти незалежності та цілісності держави, ба навіть більше, можна сказати, проти життя та безпеки українців. Прокуратура наполягає, що обвинувачений неодноразово брав участь у різноманітних агітаційних заходах та святкуваннях з нагоди російських свят. Заслухавши доводи сторін, суд першої інстанції призначив підсудному, що звинувачений у державній зраді і роботі на окупаційну адміністрацію, покарання у вигляді 15 років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки. Вважаючи рішення суду необґрунтованим і несправедливим, захисник обвинуваченого подав апеляційну скаргу. Навіть не підтверджено те, що
дійсно пахало, чи взагалі люди в регіоні міста Волноваха, де проживає пахало, мають доступ до інтернету і мають можливість ознайомитися з цими публікаціями. Що свідчить про те, що дійсно пахало може і не знає про таке переслідування, а в тому випадку, якби він знав, він міг би прибути. Фактично всі свідки, які допитані в судовому засіданні, вказували на те, що Бахало служить в МЧС ДНР. Однак всі свідки під час допитів вказали, що це їм відомо лише з телеграм-каналів. Тобто фактично не з ним, не з його родичами, близькими ніхто не спілкувався і не підтверджує жодним доказом те, що дійсно Бахало перебуває на службі ДНР. Адвокат наполягає, немає ніяких доказів того, що його підзахисний не піддавався примусу. Жодному зі свідків не відомо про те, чи він добровільно це зробив, чи під примусом. Тобто свідки підтверджують те, що у Бахала є сім'я. Сім'я проживала неподалік міста Волноваха на момент окупації. І відповідно на момент початку повномасштабної війни, вторгнення безпосередньо в місто Волноваху, Бахало знаходився за місцем проживання, тобто в селі неподалік Волновахи. Після того, як почалися обстріли, його керівництво, тобто ДСНС України в Донецькій області, не могли з ним зв'язатися, оскільки в нього не було на місці зв'язку. Через деякі часті командир з ним зв'язався і останній повідомив, що не може виїхати з села, оскільки дійсно йдуть масивні обстріли. Після цього жоден зі свідків його не бачив і з ним не спілкувався. Суд прийняв рішення щодо засудження Бахала на 15 років, однак станом на судовий розгляд навіть невідомо, чи він взагалі живий. А ми його засудили, точніше суд його засудив, на думку захисту, без підстав. Прокурор з доводами адвоката не погоджується. Судом першої інстанції в повному обсязі досліджено та перевірено як письмові докази, так і покази свідків, які в сукупності та взаємозв'язку доводять вину Бахала у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Тому прошу суд апеляційну скаргу сторони захисту на вирок Луцького міського суду від 3 квітня 2024 року залишити продоволення, а вирок суду присудити. За декілька хвилин з нарадчої кімнати повертаються судді. Апеляційну скаргу захисника Любчича Василя Станіславовича в інтересах обвинувачена Бахала Юрія Георгійовича залишити без задоволення вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 3 квітня 2024 року стосовно Бахала Юрія Георгійовича без змін. Тож, за рішенням апеляційного суду, обвинуваченому за скоєну державну зраду таки доведеться відповідати суворо – 15 років за ґратами. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.